Дорогі отці, дорогі браті і сестри, центром кожного дня віруючої людини, а тим більше центром священника, є свята меса. Тому наша зустріч на Євхаристії – це саме такий час, коли ми отримуємо з Божої руки дар Слова, яке пригадує нам про те, що ми повинні бути готовими. Божа мудрість пригадує нам про очікування на свого Господа. Що насправді означають слова? Нехай будуть підперезані ваші стегна і нехай гор'ят ваші спідниці. Підперезані стегна – це готовність до роботи, до служіння. Коли підперезували стегна? Длачого? Підперезані стегна – це обов'язкова умова, коли служиш. Це спосіб, щоб одяг не заважав у праці. В духовному сенсі – це зосередження на місії учня. Інші сфери життя не повинні ставати нам на заваді. Не повинні нас відволікати. Тому спершу ми повинні постаратися це впорядкувати. І не йдеться про те, щоб роздати все майно, покинути сім'ю і почати будувати Боже Царство. Але йдеться про те, щоб коли ми підбережемо стегна, увійдемо на дорогу учня і, виконуючи щоденні обов'язки, будемо проголошувати добру новину, тоді ніщо інше не повинно нас відволікати. Наступне повчання Божої мудрості – це «Нехай гор'ят ваші світильники». Світильники, які гор'ят, це символ готовності до передавання світу, щоб не втратити дороги, не замикати. Мати запалений світильник – це освітлювати шлях іншим, це показувати, в чому є світло мого життя, тобто давати приклад. Така поведінка веде до щасливої зустрічі, про яку ми чуємо. Блаженні ті слуги, пан яких, прийшовши, застане їх на сторожі. Запевняю вас, що підбережеться, посадить їх і, підійшовши, буде служити їм. Якщо прийде і в другу, і в третю сторожу, знайде їх так само, то блаженні вони. Отже, підперезані стегна і світильник, який горят, це готовність до служіння. В нашій групі готовність до служіння міститься в одному слові «каритас». Тобто Боже милосердя, як любов ласкава, співчутлива, яка підносить людину понад її слабкості до висок святості Бога. В такому контексті розуміння слова «каритас» дуже яскравим є повчання папи святого Іоанна Павла II. Остерігаємося лише зовніш проявів любові, не любимо словом і язиком, лише ділом і правдою. А також милосердя – це друге ім'я любові, яке показує її найбільш глибокий і зворушливий аспект – готовність до заспокоєння всіх потреб, а особливо її здатність прощати. Мої дорогі, кілька днів перед літургійним спомином святого Іоанна Павла II пригадаємо собі, що він говорив про любов, адже світ, ти і я потребуємо відновити цього поняття, яке втрачає сенс як в сфері приватного, так і в сфері суспільного життя. Але ж любов і служіння надають смак нашому життю. Вони його наповняють, вони дають багатство, якого не нищить мін, яке не ржавіє.
Ісуса всередині, в серці як найбільш внутрішня власність. Любов визначає моральну досконалість людини і її подобу до Бога. Любов – це завдання, яке постійно ставить перед нами Бог, можливо, для того, щоб підтримувати нас у доланні труднощів долі. Любов прямує до глибокої особистісної єдності, яка не лише об'єднує одне тіло, але веде до того, що було одне серце і одна душа. Ось такий образ любові носив собі святий Іоанн Павло II, або ще більше, ось Бог, який є любов'ю, якому Він посвятив самого себе. Така любов була силою його душпастирського служіння, непорушним фундаментом моральності, життєвим даром для всієї церкви і прагненням єдності сердець і духа. І це, маючи в собі таку любов, він міг сказати: Бог є любов'ю, майте відвагу жити для любові. Бажаємо собі взаємно бути відважними жити задля любові, якою є Бог. Знаком такої відваги нехай будуть наші підперезані стегна та запалені світильники, а також слова апостола Якова: віра без вчинків мертва. Тому нехай живе віра в наших вчинках, тоді буде прославлений Бог, який є Бог.